вітаємо в ефірі. Вітаю. Пане Андрію, що вам відомо про ось цю ідею і звернення щодо зняття з вас депутатської недоторканності? Чи знаєте, чи можете нам якісь подробиці розповісти? Ну, дивіться, це очевидна політична розправа. Це тут є декілька моментів, чому Луценко так вчинив. Перше, це політична розправа над нашою командою Радикальної партії Ляшка. Це бажання дискредитувати і там відповідно здобути собі якийсь політичний капітал, чим генеральний прокурор займається. Це помста самого Луценка, адже і я особисто, і вся наша фракція не голосувала ні за закон під Луценка, як про нього кажуть, закон, який дозволяє призначати генеральним прокурором України особу без вищої юридичної освіти. Так само ми не голосували за призначення Юрія Луценка генеральним прокурором України. Так само ми не голосували за ініційовані Луценком драконівські зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які жорстко обмежили права захисту, тобто адвокатів, на користь прокуратури, які дали раніше. Ще один момент. Таким способом Луценко намагається залякати мене, залякати нашу команду і змусити нас бути договороспособними. До Олега Ляшка вже не раз зверталися різні гінці від Луценка, які пропонували домовитися, там, мовляв, Луценко нас не буде чіпати, щоб ми його підтримували. Не на тих нарвалися, Ляшко не та людина, і нас тому навчив, щоб змушувати до діалогу шляхом брутального шантажу. Адже дуже важливий момент. Уже є подання на притягнення до кримінальної відповідальності мене. Разом з тим є також провадження проти Ігоря Мосійчука, проти Сергія Рибалки, проти Дмитра Лінька і навіть проти нашого лідера Олега Ляшка. Ну, всі ці справи абсолютно вигадані, вони висмоктані з пальця, реального складу злочину там немає. І ще пане Андрію, момент, а от можна тоді до конкретики звернутися? Пане Андрію, вже не вперше. От можна тоді до конкретики? Генпрокурор вже написав, що, зокрема, щодо вас йдеться про 212 і 368 статті Кримінального кодексу, а це ухилення від сплати податків, зборів та прийняття пропозицій, обіцянка або одержання неправомірної вигоди службовою особою. От щодо цієї конкретики, що ви можете сказати? Ну, тому що тут абсолютно вже, ну, навіть статті називаються, і вам якось, вочевидь, ну, треба буде відповідати на це і якось захищатися, якщо Генпрокуратура ініціює все ж таки у Верховній Раді порушення питання про зняття недоторканності. Дивіться, це все висмоктане, вигадане з пальця. Я чесна людина, податки завжди сплачу. Дуже важливий момент. На мене не вперше вноситься подання на притягнення до відповідальності. 2 роки тому тодішній генеральний прокурор Шокін, розказуючи не менші дирниці по інших провадженнях відкритими Генеральної прокуратури, вносив подання на мій арешт. Нічого довести так і не змогли, йде зараз Шокін в політичному небуті, повністю себе дискредитувавши. Я думаю, що Луценко, наступаючи на ті самі граблі, його сама доля, як його попередник. Пане Андрію, в разі внесення до Верховної Ради, ви гадаєте, голосування буде на вашу користь? Тобто не дозволять ваші колеги-депутати розслідування і зняття недоторканності? Чи у вас є сумніви? Дуже, дуже важливий момент. Подання на мене, наприклад, на колегу Євгена Дейдея. А де подання на справжніх істинних корупціонерів, на злочинців режиму Януковича, які нанесли державі збитків на мільярди, і є вся доказова база. Це Бойко, це Льовочкін, це Вілкул, це Бакулін та інші. На них подання немає, тому що Луценко, вони фактично, я готовий про це говорити публічно, ці особи, злочинці режиму Януковича, регулярно фінансово Луценка з метою того, що він їх не чіпав і давав можливість спокійно політично працювати. Ну, але ви відчуваєте підтримку сесійної зали? Ви відчуваєте гарантованість ситуації, що з вас доторканність не зніматимуть? Чи точніше не знімуть, що зал не проголосує? Чи все ж таки у вас сумніви є? Дивіться, на все воля Господа, йому видніше, як воно має бути. В жодному випадку я не покину свою країну. В жодному випадку я не бачу складу злочину в своїх діях і вчергове бачу політичний факт політичної розправи над Радикальною партією. Більше того, я думаю, що саме те, що Луценко зараз робить, проводячи репресії проти команди Ляшка, проти нашої команди, він фактично показує чітко свою юридичну безграмотність, показує свою недалеку гнатність,
показує те, що він займається на такій важливій для держави посаді генерального прокурора виключно своїм піаром, виключно травлею політичної. Пане Андрію, і останнє буквально я запитаю у вас таку річ важливу. Я розумію, що така заява була би не цілком обґрунтованою, тому що все одно необхідне голосування залу для того, аби зняти недоторканність. Але а ви би виступили, наприклад, добровільно з заявою, що знімайте, будь ласка, розслідуйте і доведіть, таким чином довести, що до вас претензій бути не може, тому що ви чистий, і це слідство і покаже. Дивіться, заява про те, що я там сам прошу себе зняти депутатську недоторканність, це є юридично безграмотна заява, яка свідчить виключно про популізм в поганому значенні слова її автора, тому що правових наслідків ніяких така заява немає. Угу. До колег, як гадаєте, щодо них голосування, Бубов, Дейдей, може бути негативне для них? Яка причина може бути щодо них? От про радикалів ви якось так зацентували увагу, а ці депутати? Зачепила історія те, що там подає також на Євгена Дейдея, який зі зброєю в руках захищав честь і гідність нації на фронті, в той час, коли Луценко сидів в теплих офісах дерибаних країн разом з своїм кумом Порошенком. Тут ви бачите, можна припускати якісь інші політичні мотиви чи ні? Для чого, якщо йдеться про порушення цих депутатів, може бути така законна претензія, окей, але ми весь час припускаємо, що може бути якась конспірологія. Якщо вдаватися в конспірологію, то в чому вона може полягати щодо цих депутатів? Хтось інший може їх місце зайняти або що, як ви гадаєте, чи ні? Чи не варто над цим замислюватися, пане Андрію? Це політика, і я повторююсь, це політична розправа, це тиск на нашу радикальну партію, це бажання зробити нас договороспособними, це бажання нас дискредитувати зі сторони Генеральної прокуратури, це бажання зробити нас ручними, як у нього є багато депутатів. Почули зараз вас, почули, дякуємо за приділений нам час у прямому ефірі. Нагадаю, народний депутат Андрій Лозовий був із нами на зв'язку.